Отже, Ернест Гоґє, доброго ранку тобі, рада з тобою познайомитися, давно хотіла це зробити. І в тебе от таке перше питання, доволі насичене життя. Ти вже учасник тих чи інших вокальних шоу, про яких ми будемо говорити, вже не один рік. Ти вже знаєш оцю кухню співочу і шоу бізнесову. Як в тебе все розпочалося? Як ти вирішив, що я поїду на конкурс і почну співати, чи як? Розказуй. Вирішив не я, вирішили мої батьки, віддали мене до моєї вчительки. Тому ось так от це і зародилося, чому я співаю, в принципі. Ну, а тобі хотілося співати, коли батьки тебе віддавали навчатися вокалу? Чесно, не знаю, тому що це, коли діти малі, вони нічого не розуміють, що вони роблять, навіщо їм це. І тоді не розумів, просто співав. Зараз же я розумію, що без цього просто ніяк. Тобто запитувати про те, з чим ти пов'яжеш своє майбутнє життя, я думаю, даремно. Хочеш бути співаком? Телеведучим, ось таке. Ну, це непогане поєднання. Отже, перше вокальне шоу. Невже теж батьки вирішили поїхати туди? Чи страшно було брати в ньому участь і як довго готувався до цього? Розказуй. Так, батьки здомовилися з вчителькою, вирішили поїхати на перший проєкт «Голос діти». Ось, я дуже хвилювався, плакав, тому що розумів, що був на маленьких конкурсах і тут навелися такі великі проекти, це було дуже спонтанне рішення і для мене, і для них, але ось так от сталося, що я прийшов далеко до півфіналу проекту. Ось. Це був такий перший масштабний проєкт у житті? Так, це мій перший масштабний. Тому що я читала біографію, здається, що ти ще брав участь у Харкові, у міжнародному вокальному конкурсі. Чи ні? Чи якщо я помиляюсь, поправ мене, будь ласка, виправ. Так, це міжнародний вокальний конкурс, він був перед цим, і саме там мене запросили прийняти участь у «Голосі діти». Отже, тебе запрошували. Так, мене запросили, але просто так, знаєте, ти гарно співаєш, тому ми тебе запрошуємо. Так, як, знаєте, ти дуже круто співаєш. Просто запросили, мабуть, помітили якісь родзинки. Так, а як думаєш, взагалі, які в тебе є родзинки? Тому що, от дійсно, якщо навіть брати ці вокальні конкурси, дуже багато талановитих дітей, співаків, але, ну, їх якось треба відокремлювати, хтось краще, хтось ні. Як думаєш, яка в тебе родзинка? Я вважаю, що співати можуть всі, але не всі можуть передати пісню на сцені і бути чесним глядачем. Для мене це найважливіше. Неважливо, хоч ти там суперзірка, але ти повинен розуміти, що ти співаєш не для себе, а для глядача. Тому я вважаю, я завжди співаю для глядачів, тому що це, в принципі, одне із найважливіших рис артиста. Яку пісню підібрав, коли брав участь у першому вокальному конкурсі? Що це була за пісня? Це була пісня Миколи Мозгового «Материнська любов». І тому, безумовно, я думаю, що цією піснею доторкнувся, так? Як подолав своє хвилювання на сцені? Тим більше, що це ж був вибір всліпу. Який такий найбільший страх був? Чого ти боявся? Я, чесно, завжди дивуюся себе, тому що я спочатку, коли виходжу на сцену, мене так трясе, що це просто реально. Але потім ось на будь-яких конкурсах я просто виходжу і кудись це дівається. Це дуже дивно для мене. Я питаю свої вчительки, чому вона не знає. Каже, я не знаю. Я сам не знаю, чесно. Для кожного по-різному. Хтось себе заспокоює, хтось п'є валеріанку, а хтось просто виходить і співає. Тобто в тебе такий метод – вийти і почати співати. Так, я не знаю, чому я не хвилююсь. Хвилююсь тільки коли йду просто на сцену, а потім вже все кудись. Ну, розкажи нам більш детально от про це перше вокальне шоу «Голос діти», що там цікавого було, що складного, з чим, можливо, вдавалося якось боротися, можливо, щось не вдавалося. Давай повернемося в ті моменти. Так, складним було те, що коли ти проходиш сліпі прослуховування, ти співаєш вже не сам, ти співаєш у трійці. І у кожного різний діапазон, у кожного різні смаки. І це настільки було важко обрати пісню, що вже я не знав, що робити. Нам дали пісню «Рокебай», і там був, мені дістався шматочок пісні, де був трішки реп, а я маленький ще. Я розумію, що я не скажу просто. Тобі тоді 12 років було? 13 так. І ось я розумію, що це просто не співаю. І вирішили, щоб я не казав ці слова, а проспівав у високих нотах. І це, мабуть, тому я далі пішов, тому що саме цей
шматок пісні був самим насиченим, самим крутим. Угу. Тренери, от яка, які з ними були стосунки? Чи дійсно вони такі вимогливі, як нам здається на екранах? І взагалі, чи складно з ними працювати? Насправді, дуже легко працювати. Це для мене шок був, тому що думав, вони такі зірки, зараз будуть придиратися до всього. Але ж мені діти, і вони були настільки добрими, настільки давали поради, що навіть інші тренери, у яких я не займався, тобто Наталя Могилевська мені давала поради, мій тренер. Так. А ще Надя Дорофєєва просто на кожних на бекстейджі підходила, давала поради. Я був в шоці, тому що це настільки приємно. Я дуже був цьому радий. І Монатік також разом там підходили. Це такий досвід, дивно, так. Слухай, і знайомства, і якісь так. професійні навички. Ти ж професійно, думаю, багато чому навчився. Так за той момент? Мабуть, так. А конкуренція? Багато дітей, учасників, кожен хоче стати переможцем. Чи відчувалася така конкуренція, чи ні? Звичайно, відчувалася, але в моєму випадку я про це якось забув, тому що я був зосереджений на тому, щоб пройти далі та не зафальшивити, ну такі вокальні моменти, знаєте, і ось я був саме на цьому зосереджений, а на тому, що треба його якось обійти, треба якось його там десь щось зробити, це такого не було. Такого не було. Я не знаю за інших, але за своїх друзів знаю, що у нашій команді взагалі не було конкуренції. Ми так домовились, якщо ти проходиш, ми дуже тебе раді. І це не тому, що ми не хотіли, щоб була конкуренція, просто тому, що ми настільки сплотилися, що ось так от було дуже круто. Ви підтримуєте стосунки на сьогоднішній день? Тільки ось недавно зідзвонювалися. Так. Тобто дружньо, так. Продовжуєте, знаєте? Не зі всіма, звичайно, тому що не всі були такими, ну, дружніми. Дружніми, так, але більшість так, це загалом усі. Так. Ти повернувся до свого міста, ти мешкаєш в Южноукраїнську. Як сприйняли твою участь там, і в школі, зокрема, і в місті? Так, дуже гарно сприйняли, навіть у газетах друкували. Я був маленький ще, вау, я зірка, на газетах друкую. Тобто ти вже відчував таке зірковість, була в тебе зірковість, чи ні? Так, на жаль, вона була, на жаль, тому що... Чому на жаль? Тому що, коли на дітей звалюється популярність, це дуже... їх якось змінює в плані, що вони стають такими, ну, я такий крутий вже, знаєте. Ну, а в тебе було таке, так, чи ні? Так, було? Я дуже про це шкодую, тому що мені дуже соромно про це згадувати. І ось на наступних проєктах, де я приймав участь, я намагався це якось, щоб цього просто не було. Угу. І слава Богу, що в мене цього немає, тому що це жахливе відчуття, я ось зараз розумію, тоді я ще цього не розумів, але зараз я розумію, що це було дуже так неприємно. Так. Ну от ти повернувся зірковий після одного вокального шоу, нещодавно брав і ще в одному шоу. Тут уже тобі 15 років було. Розкажи про цю історію ще. Ну, X-Factor, неймовірне шоу також, як і «Голос». На X-Factor я ще з дитинства, з першого сезону, коли мені було 5 років, 6, я думав, ось піду колись, і сміявся, ми з мамою сміялися, куди ти підеш, куди. Але так, але ти вірив, але... те, що ти підеш. І про це я забув, а ось коли я повернуся в цю сферу співати, воно так все згадалося, думаю, ну піду. Ходив, довго ходив, не приходив, а ось саме у цьому році я прийшов. Ти взагалі вже сподівався, що ти пройдеш, чи ні? Надія була, так, звичайно, тому що, ну, я хотів, коли хочеться, не зважаю, хоч там 300 разів вже був на кастингу, що все одно хочеться, так? Угу. Ось. Ти отримав 4 так від журі. Вони просто були здивовані у заході, питали, звідки такі талановиті були. І що далі? Скільки ти протримався на цьому шоу? А ви дивіться ефіри, тому що це не все вийшло, все. Наступних тижнях, на цьому тижні дивіться у суботу, там продовження тренувального табору. Угу. Дивіться, буде круто. Складніше було тоді, коли тобі було 12 років, чи зараз брати участь? Складніше, є якась різниця чи ні? Є, звичайно, різниця в плані розуміння, що відбувається, тому що коли ти не розумієш, що буде далі відбуватися, це дуже погано. Ти не знаєш, що буде відбуватися, ти не знаєш, що співати. А зараз це вже зрозуміло, я виріс, ще добре, що в мене є досвід цього, і це
полегшує якось участь у нас подальших проєктах. Ось. Як ти встигаєш поєднувати участь у шоу, співи, навчання в школі? Взагалі, як вдається знаходити у той час, якого інколи так буває замало? Якщо чесно, то я вже просто скоро в мене ЗНО в наступному році, і я просто вже обрав предмети, які буду здавати, і всю свою увагу намагаюся зосередити на них. Я не кажу, що не вчусь у інших предметах, але більшість свого часу приділяю саме цим предметам. Та тому і легко поєднувати співи, проекти, шоу, там, конкурси. Угу. Ось. А як часто ти займаєшся співами протягом тижня? Як часто тренуєшся? Ну, два рази і дуже довго займаюся. Угу. Я знаю, що ти не любиш співати в школі. Так, не люблю. Це, ну, тому що коли дівчинка співає, це зрозуміло, що дівчинка співає, а коли це співає хлопець, і це дуже всім дивно, всі сміються. Чому така нерівність зараз? Ну, я, чесно кажучи, перший раз таке чую. Я все ж таки думала, завжди є різниця. Більше немає різниці, чи то дівчина, чи то хлопчик. Чому сміються? Ну, мабуть, не тільки ця причина, чому сміються. Це діти, це всім би посміятися. Я сам такий сміюсь часто, дуже веселий. Не знаю, ну ось так склалося. Але ж вони ж бачать, на яких масштабах ти знаходишся, що ти виступаєш на сценах, на великих, береш участь у великих шоу. І що? Ну, не знаю. Сміються. Це дуже з віком, ти розумієш, що це все просто якийсь жарт, це просто сміються. Ну, буває, це ж діти все ж таки. Ось, і тому не звертаю уваги. Я вже намагаюся зовсім не звертати, тому що це дуже заважає. Хотілося б від тебе почути поради, тому що дійсно досвід уже є. Виступів, участь, сцена, камери, зірки. От тим, хто хоче теж побути на твоєму місці, тому що дійсно талановитих дітей у нас багато. І в Южноукраїнську, і в Миколаїві, по всій Україні. І от ти на початку розмови сказав, що співати можуть всі, але не всі йдуть вперед. От дай якісь свої поради. Можливо, з досвіду, можливо. Так, звичайно, по-перше, це досвід. Без досвіду ти не можеш просто прийти і пройти кастинги. Це дуже складно. І користуючись моментом, просто хочу побажати всім дітям, які соромляться співати, які відчувають якийсь сміх, булінг на себе від однокласників, від кого, тому що сам це пройшов, розумієш, що це складно і це заважає. Не звертайте уваги, йдіть до своєї мети. Просто, якщо вам це подобається, робіть це. І не зважаючи ні на що, просто. Навіть якщо не вдається так, крокувати далі, це пробувати. У мене ж теж все, і якісь були проблеми, і мутація голосу була, і зіркова хвороба 2 роки тому, і це дуже заважало. Зараз вже нема зіркової хвороби? Я надіюся, що ні. Ну, а як ти розумієш, що вона є, чи вона нема? От на сьогоднішній день. Я не розумію, тому що мені моя вчителька казала, і діти казали, що, ну, ось так от, неприємно згадувати, якщо чесно. Ось, намагаюся якось це не згадувати. Ось, ну, була і була, пройшла. Я надіюсь, що зараз немає. Ну, ні, мені здається, що зараз вже нема. Ти дійсно дуже цікавий хлопець, цікавий співак. У мене таке запитання, чи є в тебе якась мрія? Якщо хочеш, можеш не відповідати, якщо це секрет. А от мені цікаво було б дізнатися, я думаю, що усім телеглядачам так само. От мрія Ернеста Гогі. Я мріяв потрапити на X-Factor. Ось це моя єдина мрія була. Ну, зараз я хочу ще з парашуту пригнути, але це не пов'язано з музикою. А в професійному плані? В професійному плані хочу ще завойовувати нові вершини, нові проекти, конкурси. Я переконана, що тебе це вдасться. Я тобі бажаю успіху, бажаю натхнення і залишайся от таким, яким я познайомилася з тобою сьогодні. Ернест Гогія був у нас в гостях.